Омбудсмен Людмила Денісова відреагувала на бійку свого підлеглого із власником готельно-ресторанного комплексу у Святогірську на Донеччині. Конфлікт стався ще в ніч на неділю. Працівник просив відвідувачів покинути заклад через те, що комплекс мали зачиняти. Представник омбудсмена у відповідь почав агресивно себе поводити. Визивай! А ти чого умнішаєш? Що, буде в полі? Ти йому за роста брався вибивати, що ж? Ти мені мусором назвав, або що? Ти мені мусором назвав? Так, пане, я нічого не робите! Пане, я нічого! Визивай міліцію, бігом! Визови міліцію! Бігом, я сказала! Омбудсмен на своїй сторінці у Фейсбуці написала, що про бійку її нібито розказав безпосередньо її представник з дотримання прав жителів Донецької та Луганської областей Павло Леснянський. І додала, що через це розпочинає перевірку. Мною ухвалено рішення про проведення службової перевірки щодо представника уповноваженого з прав жителів Донецької та Луганської областей, яка буде тривати до 21 грудня 2020 року включно. Крім того, Людмила Денісова додала, що через цей інцидент Павла Леснянського на час розслідування відсторонили з посади. Тим часом поліція вже розпочала кримінальне провадження.